Ну, очевидно, що ми сьогодні будемо говорити про Авдіївку, тут спираючись на інформацію, наприклад, від головного управління розвідки, від війська українського, з незалежних джерел теж, я маю на увазі, хоча б Інститут вивчення війни, вони теж мають багато інформації, але я думаю, що не до кінця от в... серед цивільної аудиторії, так скажу, є розуміння ось цієї фрази, яку ми почули від пана Юсова, представника української розвідки. Та й не він, до речі, перший цю фразу промовив про те, що Авдіївка є такою брамою в Донецьк. От воно красиво звучить. А ти, як людина звідти, поясни нам, що означає оце брама до Донецька? Що це означає з точки зору військової і практичної? Чому так залежить росіянам, але й нам, очевидно, на Авдіївці? Андрій Юсов... дуже слушну річ каже, Авдіївка біля Донецька, це виступ, який виступ в їх оборону, клін такий, який їх дуже турбує завжди. Для розуміння, хто не місцевий, від Авдіївки до Донецька, до центра Донецька 17 кілометрів. До окраїн там взагалі, як кажуть, один гарний ривок спецури, ось Донецьк, Київський район, західний для Донецька. Там через... посілок Спартак, це колишній дачний посілок, ну зараз як біля великого міста, як і біля Києва, і біля Львова, дачні посілки перетворилися вже на такі більш заможні, де постійно проживають. Там тепер відомий всій Україні ресторан «Царська охота», біля якого точаться бої, він, мабуть, зараз не працює. Донецьк дуже поруч. Але з іншого боку, Донецьк був поруч з Авдіївкою, де українські сили стоять, а у Донецьку росіяни, він був поруч з 2014 року. Зараз вони хочуть, ну, з військової точки зору, так, цей виступ їм дуже дошкуляє. А з іншого, мені здається, дуже важлива політична причина. Бо Путін каже, тобто це офіційна їх позиція, яку розносять всі пропагандисти, всі чиновники, що контрнаступ України скінчився, його вже нема, ініціатива навіть переходить на їх бік, тому треба припинити постачання зброї України і сідати за стіл перемовин. Оскільки українська позиція проста – виходьте за кордони або ми вас вишвирнемо за кордони 91-го року, і тоді почнуться перемовини, не питання. Ось тому зрозуміло, що Кремль вимагає від Заходу тиснути на Київ, змусити нас піти на перемовини. Їх мета, звичайно, про НАТО вони можуть стільки завгодно казати, як і про біолабораторії, але їх мета трохи захоплених земель залишити за собою. І ми, і адекватні політики на Заході розуміють, що це не буде мир. Це буде перемир'я. Росія накопить сил, підкопить зброї, підготує поповнення, так само, як і нам їм треба тренувати молодих бійців. І потім все почнеться заново, через півроку, через рік. Але я вважаю, що якщо зараз піти на заморожування, то не більше 2 років і знову війна. Але вони будуть в більш вигідної ситуації. Ось така йде ситуація. І тому, щоб Заходу не просто казати ці слова, їм треба щось показати. Ось дивіться, Україна вже не наступає, а ми взяли, да хоч щось. До Константинівки вони не дійдуть, через Бахмут вони не пройдуть. На Херсонщині наші їх лупять, де Дніпро так просто не перетянеш. На південному напрямку вони всі сили кинули на те, щоб стримати український наступ, перерізання сухопутного коридору до Криму. Це для них саме важливе таке стратегічне питання. Спроба наступу на Куп'янськ, вони тривають і зараз, але вони потрохи з Ліману вимушені зараз перекидати сили на Авдіївку. Авдіївка ось поруч. Це класний аргумент для новин і для своєї аудиторії, і для Заходу. Це класна тема по їх теорії, якщо їм треба, як вони вражаються, звільнити, а ми кажемо захопити усю Донецьку область, треба там наступати. Тому Авдіївка стала ось так в центрі уваги. А далі, як сніговий ком, вони, мабуть, мені здається, поторопилися доповісти на самий верх, що майже взяли. А як то кажуть, на війні слова «майже» немає. Ось тому Путін урочисто прилетів з Китаю не до Москви, а до Ростова, щоб Герасимову там послухати про перемоги. Тобто відеоряд був красивий такий, що ось Путін, перемога, все, Авдіївку взяли, оточили, чи хоча б за крок до цього. А Герасимов скаже, ну, я не змогла. Ось. І Путін тому сказав, все йде по плану, ага, вже майже 2 роки. Побажав успіхів. За кадром, я думаю, що дуже-дуже отримали стусанів все. Всі за те, що не можуть. Вони під Авдіївку, ну, отримали, мені здається, всі ресурси. І авіацію, і арту, і БК безкінечний.
і перекинули їм підкріплення із другого ешелону оборони, із Ліманського напрямку, я чув, перекидали когось туди, із Донецьку. І йде мобілізація по Росії, те, що в першу чергу кидають туди. Тобто взяти чи оточити Авдіївку за будь-яку ціну, бо якщо справляться вони, то заплющать очі на помилки, на втрати, а якщо ні, то тоді будуть оргвиводи з занесенням в грудну клітку. І тому вони за Авдіївку б'ються, навали йде щодня, щоночі постійно. Це вже стало найінтенсивніше. Та найінтенсивніші ось ці атаки навали від початку 2023 року. Про це війську офіційно говорять українському. Та про Герасимова, до речі, сьогодні ще окремо поговоримо. Я до цієї теми дещо пізніше хотів би повернутися, але знову ж таки, якщо ми вже отак локально залишаємося, Авдіївка і околиці, і ти добре знаєш ті терени, ризик перерізання траси з західного боку, тобто фактично ще раз для аудиторії, та з півдня, з півночі, зі сходу, всюди це такий виступ, і всюди ця місцина, це та вона клін, це на клін, так. Але натомість є західна частина, і от там якраз понад 20 кілометрів є дороги, якою пересиваються, ну, фактично всі волонтери, цивільні, якщо вони готові виїхати, хоча з цим проблеми, військові, словом, всі. І от ризик перерізання цієї дороги і взагалі вогневий контроль цієї дороги росіянами. Наскільки це серйозний виклик зараз? Це найсерйозніший виклик, тому наше командування це чудово розуміє. Якщо ми не втримаємо цю трасу, з Авдіївки доведеться йти. Бо без логістики воювати, ну, це тільки герої з Азовсталі. Ну, можна навести приклад, дуже-дуже важко. Бо дорога – це постачання їжі, БК, палива. Ну, тобто, ну, без снарядів гармата – це груда заліза. Як танк, БТР без палива теж не їздять, це мішень і груда заліза. Автомат без патронів перетворюється на дубінку залізну. Воювати неможливо. Плюс евакуація поранених дуже важливо. Підкріплення, ну все, ну без логістиці зараз ніхто не воює. Тому цю дорогу тримають, цю дорогу ми маємо тримати. Так само, як ми відрізаємо зараз на Бахмутському напрямку дорогу Горлівка-Бахмут, ну це траса велика, така величезна траса, Маріуполь-Донецьк-Горлівка через Бахмут на Слов'янськ, далі на Харків чи на Ростов, ми її намагаємось перерізати, і в них залишається траса, яка для нас колись була дорогою життя, коли ми стояли під Лисичанськом, а з Бахмута йшло постачання всього. Це траса Солидар, з Бахмута Солидар, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Луганськ. Коли ми їх переріжемо, їм доведеться тікати з Бахмута. Вони намагаються те саме зробити з Авдіївкою. Це сучасна війна, логістика вирішує.